Закарпаття прихистило не тільки переселенців. Із зони бойових дій у наш край успішно релокуються і підприємства. Одне з підприємств перевезло свої потужності із Запоріжжя та вже активно працює. Це швейна фабрика, де раніше шили одяг для виробництв, а тепер шиють тактичну форму для військовослужбовців. Засноване наше підприємство взагалі в 98-му році, а релокувалося в початку повномасштабного вторгнення. Тобто ми релокувалися наприкінці березня місяця 2022 року. Першим запуском у нас була дата, це було 9 квітня, коли ми вже висадили, були перших наших 30 швей, які почали працювати вже на новому обладнанні, з новими машинками і, як кажуть, з керівництвом, яке приїхало безпосередньо з Запоріжжя. Після початку роботи підприємство надало чимало робочих місць для жителів Виноградівського та Берегівського районів. Чимала кількість інженерно-технічного персоналу приїхала із Запоріжжя. Тут ми вже зараз, 2022 року, безпосередньо вже в Берегу відшивали тільки замовлення Міністерства оборони, тобто військову форму. Є й міжнародні партнери, в яких ми закуповуємо безпосередньо тканину, але є українські наші виробники, в яких ми дуже спільно співпрацюємо. Зараз на даному етапі в нас висаджено 70 швей, які безпосередньо задіяні в виробничому процесі, а загалом нас зараз 100 і трошки більше 100 чоловік, які займають повністю і складські робітники, так само розкрійний цех і технічний персонал. Виробництво починається у Запоріжжі, адже модель тактичного одягу розробляється саме там. На підприємстві отримують вже готові лекала. У нас є розкрійний цех, це автоматичний розкрійний комплекс, де ми починаємо розкрій. Потім ми вже починаємо шити. Дуже багато обладнання, яке закуплене саме сюди, на цей філіал, для полегшення виробництва. Тобто це автомати, це циклічні машини, які дають можливість скоротити час відшиву виробу. Зараз на підприємстві відшивають костюм літній польовий. Кожна людина робить свій елемент, і на кінці ми отримуємо готовий виріб, уже зібраний. Вся продукція наша відповідає технічним вимогам Міністерства оборони, тому що ми працюємо саме на Міністерство оборони. Кожен як механізм, тобто кожен повинен робити свою роботу, і тоді ми в результаті отримуємо якісну продукцію. Виготовляють один тактичний костюм за 3,5 години. Також підприємство працювало над створенням тактичної форми для жінок. Було дуже багато відшито зразків, які видавалися на експериментальну носку. Тобто звідти ми отримували зворотній зв'язок, що треба доробити, що допрацювати для того, щоб форма сиділа краще. І в ітогі він був затверджений. На кінці року ми вже відшивали замовлення Міністерства оборони, тобто вже була прийнята технічна специфікація, тобто документ, згідно якого це відшивається. І на кінці року ми вже постачали цю продукцію. На теренах Закарпаття для релокованих підприємств створили максимально комфортні умови для роботи. Компанія дала нові робочі місця, а також надходження до бюджету.